Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 10 червня, четвер, на студійному годиннику 17.16, у студії Ганна Стальнік, за операторським пультом Віктор Кінош. І ми розпочинаємо програму «Радіо День», як завжди в цій порі працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – ОТГ, що гальмує процес об'єднання. Громадам, які планують приєднати до свого складу інші сільські ради, варто не затягувати з цим процесом. У подальшому такі ОТГ матимуть додатковий час та можливості для формування нової організаційної структури, проведення повної інвентаризації комунального майна, визначити, як ефективно консолідувати свої зусилля для розвитку. Про це повідомили експерти Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України під час зустрічі з керівництвом Ольшанської об'єднаної територіальної громади. У програмі «Радіо День» з'ясуємо ситуацію щодо створення ОТГ в області, перспективи та проблеми створення об'єднаних громад, чому громади не квапляться об'єднуватись. Гості студії – виконавча директорка Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України Тетяна Яблуновська. Вітаємо вас, пані Тетяно. Та регіональна консультантка з юридичних питань Лідія Віштала. Вітаємо вас, пані Лідія. І отже, розпочнемо з того, що на днями ви відвідали Ольшанську ОТГ, так? Розкажіть, будь ласка, чому саме зустрічалися з цією громадою, про що говорили, які, можливо, проблемні питання озвучували під час зустрічі щодо об'єднання цієї громади? Ну, дійсно, 3.06.2020 року ми відвідали Ольшанську селищну ОТГ з приводу приєднання до вже існуючої ОТГ ще трьох сільських рад. До Ольшанської селищної ОТГ за перспективним планом, який затверджено 15.04.2020 року, включена, крім Ольшанки та Тріхат, ще Шостаківська сільська рада, Ясна-Полянська сільська рада та Шостаківська сказала, да? Ковалівська. Ковалівська сільська рада. Ну, хорошая. Все ради, в принципі, неплохі і самодостатні, поскольку до сього часу розвивалися самі. Ну, ще по періоду до затвердження перспективного плану і Ковалівка, і Шостаківка, і Яснополяна вже приймали рішення для того, щоб повідомити Миколаївську обласну державну адміністрацію, що вони хочуть приєднатися до Ольшанської селищної ОТГ. Але оскільки вони не були затверджена, така конфігурація не була затверджена перспективним планом області розвитку громад, тому неможливо було завершити цей процес до того, як перспективний план буде прийнято. Ну, перспективний план дуже довго обсуждався у нас з 17-го року початок, і от тільки у квітні 20-го він був затверджений Кабінетом міністрів України. Мы, в общем-то, поехали в Ольшанскую селищную ОТГ для того, чтобы действительно рассказать, что не потребно долго чекати с приеднанием, тому що адміністративне об'єднання дійсно станеться після жовтня 2020 року. Але там, на цей період, буде зміна депутатського корпусу, буде затвердження бюджету на 2021 рік, це взагалі порядок формування починається з серпня 2020 року. Тобто, треба оцінитися вже зараз, щоб активно розвитися, двинутися вперед в 2021 году. А якщо все це оставити на кінець року, то будет очень много проблем организационного плана, бюджетного финансирования,
ну и человеческого, потому что при новой организации необходимо будет увольнять людей, передвигать, переводить. Это все в соответствии с кодексом законов про труд, это все требует времени. И таким образом можно войти в 21 год с лишними финансовыми затратами. Поэтому мы поехали и поговорили, предложения внесли, поделились опытом составления документации по приеднанию, что требуется от Ольшанской ссылочной рады уже в этот период, поскольку есть решение этих трех рад на приеднание. Теперь тобто вже процеси відбуваються. Цей процес відбувається. Тому ми і поїхали. Тому що, допустимо, у нас є така теж затверджена в цьому ж перспективному плані області Первомайська селищна Вітовського району. Там процес добровольного об'єднання не починався. Тобто туди їхати якби нам нет смысла, поскольку там пройдет административное объединение. А здесь процесс можно ускорить в целях того, чтобы на 2021 год было легче работать, ориентироваться и получать финансовые ресурсы. Тем паче, если громада згодна на объединение. Да, тем более, так? Что громада згодна. В 5.06 мы также ездили и в Южноукраинскую міську раду тоже с процессу приеднания. Там несколько інший процес приеднания, там приеднання до міста обласного значення, там взагалі без виборів. Ми згодом поговоримо, у нас буде коментар щодо цього. От Ольшанської селищної ради остається дуже хороше впечатлення, поскольку за 4 роки, що працює Ольшанська селищна ОТГ, виден великий шаг вперед по розвитку тих громад, которые влились в эту Ольшанскую ОТГ, потому что Ольшанская ОТГ пытается использовать каждую копеечку для своего развития или на благоустройство, или на школу, или на розвиток фельдшерского, сейчас они не фельдшерские, а акушерские пункты, но по-другому называется, но вкладывается в развитие своих населенных пунктов для того, чтобы было удобно, комфортно жить и получать услуги. Что зараз залишилося зробити Ольшанський ОТГ, щоб об'єднати всі громади? Значить, Ольшанська ОТГ повинна прийняти на своїй сесії рішення про надання згоди на добровільне приєднання, потім розробити вместе со всеми сільськими радами проект рішення рад, который називається проект про добровільне приєднання до Ольшанської селищної ОТГ. Всі три ради приймають такі рішення, затверджують проекти, передають ці проекти після прийняття рішення на розгляд в обласну державну адміністрацію для того, щоб отримати висновок про те, що процес приєднання йдеться відповідно до Конституції та законів України. А уже після цього висновку, якщо він буде позитивним, приймається, опять же, всіма трьома радами, в даному випадку, чотирма радами, вибачте. Опять же, приймається остаточне рішення про добровільне приєднання. І після цього обласна державна адміністрація повинна звернутися для призначення перших виборів. Ну, оскільки є постанова Центральної виборчої комісії про те, що перші вибори будуть проходити одночасно з черговими виборами, то це буде 25 жовтня 2020 року. Зрозуміло. І ми говорили про те, що 15 квітня уряд затвердив все ж таки перспективний план формування території громад Миколаївської області. Скажіть, будь ласка, за цим планом, скільки в області має бути громад і скільки вже створено? Ну, згідно затвердженого перспективного плану, це розпорядження, як ми казали, 480-р, планується створення на території Миколаївської області 52 спроможні території реальні громади. Угу. На цей час у нас вже створено 42 ОТГ. Ну, тут є такий підводний камінь, 100% за своїм складом, які відповідають перспективному плану, у нас є всього 12 об'єднаних громад. Угу. А остальні, які залишились, там є по 12
об'єднаним по 12 перспективним, що вже вони створені об'єднаним громадам, там приєднання чи одної, чи двох сільських рад. Тобто не завершені. Да, тут можна завершити, це не те, що коли там об'єднується по 9, по 11 рад, всі рішення пройти, все ті саме. Тобто вони можуть цей процес до виборів і об'єднатися, як Лідія Васильівна казала, щоб вже йти на вибори з перспективою формувати бюджет уже як об'єднана територіальна громада. Ну, тут іще можна так відмітити, що у нас два райони, на їх території, на жаль, не одної об'єднаної територіальної громади. Це Врадіївський і Кривозерський район. Тобто за перспективним планом за мають перспективним бути, так? Планом, але ще його... Да, ну що, як би можна сказати, радує, що там вони будуть формуватися згідно перспективному. Один район, одна громада. Угу. Тобто у них не буде питання адміністративного центру, приміщень, кількість служби та соціальна, там охорона здоров'я, вона є як район, а вона стане об'єднаною територіальною громадою. Тут, ну, як спрощено буде. Їм працювати проще, ніж буде. Ну і що? Скажіть, будь ласка, при створенні цього перспективного плану проблеми, які виникали? Знаєте, проблеми були, тому що, ну, люди, кожен любить своє село, свій центр. Многі у нас, чому і, як говориться, гальмувався процес об'єднання по многим ОТГ. Тобто всі, ні один голова, ні населення, ні проти створення об'єднаної громади, але виникає питання центру адміністративного. Тобто вважають, що в їхній громаді, що вони краще знаходяться. Ходять причини, це, на жаль, люди потеряли время, потому что выясняют отношения. Мы приезжаем, допустим, разговариваем, не видим сопротивления, не видим, что они против. Вроде договорились, все говорили, и они начинают опять переписку, каждый перетягивает одеяло на сторону. Это одна из причин, что гальмовалась. Вторая, конечно же, как Лидия Васильевна уже говорила, то, что у нас с 2017 года зміни в перспективний план, на жаль, не вносились. Угу. Просто що не збирали. Ні, це так. Ну, я ще хочу відмітити, тут спрашивали, як об'єднання. Все-таки я вважаю, що ті люди, які хотіли, вони об'єднились вже на це час. Они объединились, они, несмотря на причины, может, не в той конфигурации, меньше пошли, но у них уже идет работа, вот приятно ездить, смотреть, то есть они нашли себя, они нашли коллективы созданы, которые единомышленников работают, и это приятно, потому что основа реформы – это же доведение услуг, приблизить послугу до населения. Зрозуміло. Щоб не виникало таких проблемних питань у громад безпосередньо, так, де має бути центр? Розкажіть, будь ласка, які умови та особливості об'єднання є? Ну, є методика формування спроможних територіальних громад. І відповідно до цієї методики всього лиш три параметри обязательно соблюдать при формировании ОТГ. Это первое, необходимость иметь детей школьного возраста 250 человек на территории ОТГ, деточок дошкольного возраста 100 деточок, и центр территориальной громады повинен быть не больше 25-30 километров удаленности от любого населенного пункта. Значит, в этом году, в 2020 году, произошли измены до методики формирования. То есть мы весь период объединения работали по одним методическим рекомендациям. В этом году несколько изменились, не несколько, а так значительно изменились. Появились разные формулы, которые говорят о спроможности громады, это и население, это и территория, на которой находится. Ну, исчисляя эту формулу, находят спроможная или неспроможная громада. Все громады, которые створены в Николаевской области, относятся к категории спроможным. Ни одна громада, которая у нас была створена, не е громадой, которая работает в убыток, или которая не выполняет бюджеты, или которая
Більш-менш, ну, всі підтягуються. А як бути, наприклад, у випадку, якщо два села і по характеристикам однакові, однакова майже щодо там кількість... Щодо адміністративного центру? Так, однакова кількість... Інфраструктура. Основний показник методики, найбільш розвинута інфраструктура. Там є, наприклад, підприємства, там підприємства. Ні. Інфраструктура, создаються відділи, управління, які будуть займатися. Тобто вони повинні розмістити і налогову службу, вони повинні саму сільську раду, вона вже не буде, допустимо, там 5-6 чоловік, як у нас. Це вже будуть і соціальні працівники, і відділ освіти. Центр вже... надання адміністративних послуг. Реформа, розумієте, если подходить, многие почему-то считают, что повноваження – это отдали. Под ПДФО увеличились, и я бы королюю. Но под это ПДФО передаются же повноваження, то есть полностью освіта. То, что на сегодняшний день это централизовано, райадміністрація несет ответственность за выплату заработной платы, за учебный процесс, а це все лягає. Ну, то есть все полномочия, как у нас города областного подчинения выполняют, АТГ – это те же города областного подчинения по полномочиям. Они должны обеспечить. Поэтому думать надо листочек на две части, что ты можешь собрать денег, какие ты заработаешь и на что тебе нужно направить. А заработать, да, здесь больше люди на местах больше знают своих плательщиков, заинтересованы. Может, есть закон и про співробітництво об'єднаних територіальних громад. То есть, вот, допустим, пожарный пункт, можно, депо можно строить не в каждой ОТГ, а сделать одно мощное по территориальному, по расстоянию, оно будет обслуживать две территориальные громады. То есть это надо все работать экономически обоснованно, а самое главное, что это должна быть справможная громада. Зрозуміло. На початку програми пані Лідія розповіла про те, що також відвідували і Южноукраїнське, так, так, щодо створення також там об'єднаної територіальної громади. Я хочу вам сказати, що я телефоном поспілкувалася з Іванівським сільським головою Арбузинського району Віктором Семеновим. І вони також планують приєднатися до Южноукраїнська. І Віктор Семенов розповів, чому все ж таки затягнувся процес створення об'єднаної територіальної громади. Давайте Давайте. Були сходки громадян села, два села, Панкратове і Іванівка. Ці громадяни двох сіл проголосували одностайно за об'єднанням з Южноукраїнським. Що було, скажімо так, камнем спотикання, не було зміни до перспективного плану. По перспективному плану ми мали йти до Арбузинки. І ждали, ждали, ждали зміну до цього плану. Був затверджений новий перспективний план, і ми вже повними шагами йдемо до об'єднання з містом Южноукраїнськ. В п'ятницю на минулому тижні у нас була зустріч з представниками з Асоціації об'єднаних міст України в місті Южноукраїнськ. Нам, скажімо так, поставили задачі, які ми зараз виконуємо. Зараз проводиться 5 обговорення із громадою і готуємо рішення на сесію для винесу на сесію сільської ради по об'єднанню з Южноукраїнськом. Наша сесія голосує за. Тоді це рішення сесії ми даємо місту Южноукраїнськ. Южноукраїнськ, як я знаю, виносить своє рішення за чи проти. Ну, більше всього, що буде за. Бо ми спілкувалися із головою міста Южноукраїнська, із депутатським корпусом. Я думаю, буде положительна відповідь. І що після того вже йдемо об'єднання. Ми всі настроєні на положительний результат, скажімо так. По-перше, я думаю, що покращиться інфраструктура села. Буде освітлення, продовжимо робити освітлення, ми так його зараз робимо, продовжимо робити освітлення. Може, появляться в селі додаткові робочі місця. Ось Віктор Семенов, Іванівський сільський голова, також нарікав на те, що довго чекали ухвалення перспективного плану, ухвалили нарешті перспективний план і процес щодо об'єднання почався у них, так? І говорив про те, що зустрічався з вашими експертами і поставили завдання безпосередньо, що за завдання були поставлені? Ну, завдання, сложно сказати, що це завдання. Ми розказали о процесі приєднання до міста обласного значення, оскільки Южноукраїнськ – це місто обласного значення, і об'єднання і приєднання – це різні речі. А, крім того, є просто приєднання, от як по Альшанці, там йде просте приєднання до ОТГ. А до міста обласного значення приєднання… Ще інше, так? Чуть-чуть. Інше.
інший не в процедурі, а інший по наслідкам, по правовим. Тобто після того, як завершується прийняття рішення остаточної сесії, то ніхто не чекає ніяких виборів. Вважається, що день прийняття рішення сесії – це день об'єднання територіальної громади. Тобто вже створена і має право функціонувати і ліквідувати сільські ради, які приєдналися. Угу. Тобто навіть, звісно, бюджет виконуватися буде, якщо пройде у нас з Южноукраїнським все нормально, якщо сесія дійсно міської ради надасть свою погодження, згоду, а потім затвердить проєкт, а потім ще раз затвердить рішення. Вже остаточне рішення, то ми надіємося, що навіть формування бюджету на август місяць, на 21 рік, вони почнуть в місті і войдуть в 21 год повністю готовими розвиватися. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, які ще причини можна назвати щодо гальмування процесу об'єднання? Зрозуміло, не було ухвалено перспективного плану. Що ще гальмує цей процес? Процес об'єднання достатньо складний процес і требує соблюдення спеціальної юридичної процедури. Це не просто написати заявлення, дати согласие. Это действительно и обговорение с громадами, со своим населением. Причем процесс объединения потребует двичи. Сначала обговорение с населением, сначала вообще, в принципе, инициатива обговаривается. Можем ли мы, хотим ли мы объединяться с иншей громадой в этой конфигурации. А второе, уже когда мы дали такое погоджение, принимается решение про добровольное объединение, оно таки ж обговаривается, потому что к этому решению есть еще такой додаток, который называется план организационных дей по объединению. И вот обговаривают, что бы мы хотели от этого объединения. Обговаривают в них, допустим, в Березанке у нас обговаривались вопросы даже так, каких-то, не было там, конечно, никакого договора социального, что должны административный центр сделать для тех громад, которые приеднаются к нему, да. Понимаете, поскольку процесс всегда сложный, не хочется... Понятно, не хочется... Тобто гальмують процес об'єднання навіть самі громадяни, так? Да, і самі сільські ради іноді гальмують процес, тому що не хочеться терять бюджет безпосередньо свій, хоча кажеться, що маленький бюджет, але він дозволяє, на самом деле маленький бюджет в наше время не дозволяє зробити практично нічого, поскольку видатки цього бюджету значительні. От при ОТГ, якщо ти взяв на себе образувався в ОТГ, то ти взяв на себе повноваження утримувати школи, утримувати матеріально-технічну базу здравоохранення, займатися соціальним захистом, культурою. А на це нужен фінансовий ресурс. Поэтому много, конечно, денежних средств поглощається именно на виконання обов'язкових повноважень і на їх фінансування. Зрозуміло. У нас ще таке питання, буквально 2 хвилини. Що буде з тими громадами, які не війдуть в терміни, не об'єднаються, і що їх будуть примусово об'єднувати? Як буде з цими громадами? Ось, наприклад, говорили про те, що в нас є 2 райони, які взагалі не об'єднуються. Що з ними буде по завершенню терміну цього? Ну, як проснуться вже в об'єднаній територіальній громаді. Ну, у нас... Полномочия. Если у нас как бы... Але ж добровільне об'єднання. В 2015 році був прийнят закон про добровільне об'єднання. Так. А зараз, когда подходится уже к концу 20-й год, не к концу, но к середине 20-й год, мова йдеться про те, що не можна чекати безконечно добровільного об'єднання. Идет постановами Кабинета министров Украины, распоряджением Кабинета министров. Во-первых, идет затвержение перспективного плана формирования территориальных громад области. Это основа, вот этот перспективный план является основой для принятия постановы Верховной Рады Украины про затвержение меж и административно-территориальных центров. На основании этих документов эти документы передаются в Центральную выборчую комиссию. На основании этих документов идет распродел округов для будущих выборов.
Тобто мова йдеться про те, що уходять від поняття добровільності як такового. Якщо ви не хочете реалізувати своє право, не хотіли реалізувати своє право, то, звісно, держава буде оцінювати, де ви більше зможете отримати услуг, где вы сможете получить больше возможностей для развития, и он, держава, предлагает вам вот быть в такой конфигурации. Мы называем это, оно официально еще никак, это административное объединение, объединение территориальных громад. Тобто, зачекає ті громади, які не об'єднаються самостійно, так? Они будут административно объединены в ту конфигурацию, которая уже затверджена Кабинетом министров, и сейчас готовится, говорю, постановление. А в июле, если вы знаете, у нас кроме этого еще идет активная административно-территориальная реформа по разделу по районам. Четыре района. И там еще к этому прибавляется, к этому объединению, к этой реорганизации добавляется еще ликвидация районов. Это липень 2020 року, середина. Ліквідація районів і утворення нових районів, яких у нас буде 4. Оце утворення оцих 4 районів, швиденько тільки, воно якось вплине на оці об'єднані ОТГ? Не буде там якогось знову щось змінюватися? Ні. ОТГ автоматично входить як адміністративна єдиниця до районів. Тобто, іменно на по території ОТГ формувалися тобто райони. Вони так і залишаться. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – ОТГ, що гальмує процес об'єднання. Експертки студії, виконавча директорка Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України Тетяна Яблоновська. Дякуємо вам, пані Тетяно. Та регіональна консультантка з юридичних питань Лідія Віштолт. Дякуємо вам, пані Лідія. І вам спасибо. А з вами була ведуча Ганна Станік, за операторським пультом Віктор Кінош. Почуємося, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».